От. Ну, от, власне, спроба зберегти ефективність множення представлені через корені привела до появи іншого представлення. Ну, насправді не тільки спроба це зробити. У нас, взагалі кажучи, є багато різних задач, де ви знаєте значення функції у точці, і вам треба відновити, а що ж це було за функція, так? Будь-які заміри у фізиці, у хімії, у біології, от все таке. Так, у нас з'являється третя форма представлення поліномів. Це представлення поліномів через значення у певних точках. Чи знову таки, що нам каже основна теорема алгебри? Так, що у вас поліном n-того степені з дійсними коефіцієнтами, він має не більше, ніж n коренів. От, у полі дійсних чисел або строго n, якщо корені комплексні розглядати. Для скінченних полів теорема також має місце. От, там поліноми n-того степені завжди мають n коренів, можливо, тільки не у вашому полі, а в його розширенні. Ось. Але один з головних наслідків з основної теореми алгебри. Якщо у вас є поліном степені n, то він буде однозначно відновлюватись за значенням в n плюс 1 точці. Ну, у різних точках, звісно. І доведення цього наслідку дуже просте. Нехай у вас два поліноми відновлюються за значенням n плюс 1 точці, тоді їх різниця усі ці точки буде мати як корені. А поліном n-того степені не може мати n плюс 1 корінь. Відповідно, двох різних поліномів ви не побудуєте таким чином. От. Тому поліном p від x ми можемо замінити на масив пар точок x і y, де y це буде власне значення поліному p в точці x, і i приймає значення від 1 до m, де m, так, від 1, давайте від 0 все ж. Для простоти, ну так просто формули будуть простіші, так? Де m – це якесь число, яке повинно бути строго більше за n, де n – це степінь нашого поліному. Тобто, якщо у вас поліном четвертого степеня, вам потрібно 5 точок, щоб його відновити. Але якщо у вас буде 6, 7, 8, 18 точок, ви все одно його правильно відновите. Так? От, бо існує лише один поліном четвертого степеня, який буде через усі точки такі проходити. От. Ну, що можна сказати про таке представлення? Ну, переходити від канонічного представлення до такого представлення достатньо просто. Так. Від канонічного до даного. Оце вам просто треба зробити m плюс 1 разів схему Горнера. От, схема Горнера має складність n, ну, буде у вас відповідно m помножити на n. От. Але тут одразу треба зауважити, що така складність має місце, якщо у вас точки оці x і обираються дійсно випадково. Тобто ви не знаєте жодної додаткової інформації про те, як вони себе ведуть.
І, власне, тут трейлер для лекції про швидке перетворення Фур'є. Якщо ці точки обирати не випадково, а спеціальним чином, то можна отут оцю фактично квадратичну складність суттєво зменшити. Там буде складність n log n для спеціально підібраного масиву точок. Але це буде лекція про швидке перетворення Фур'є. От, нам би зараз з більш простими операціями розібратися. От, ну, дивіться, що в нас з операціями. Ну, додавання. Ну, треба взяти ось ці ігреки першого поліному і додати до ігреків другого поліному. Так, тобто, як була лінійна складність, так і залишається. От. Множення на скаляр. Так, ну я тут, мабуть, якесь уточнення напишу. Да, у вас тут Y плюс Y штрих треба зробити, так? Та Боже, що ж у мене? От, множення на скаляр. Знову таки, кожен Y треба помножити на скаляр, тому що у вас буде поліном не P від X, а альфа помножити на P від X, так? Тобто буде у вас M множень. Це буде множення ось такого вигляду. І тепер найцікавіше, множення двох поліномів тепер також буде вимагати лише m множень. Так, не. Тобто вам тепер значення у одного поліному треба помножити на значення у іншому поліному. От. Тобто це не одна операція, яку представлені ще розкорені, але це і не m квадрат, як представлені у канонічному представленні. Так? Але є два нюанси, які треба мати в голові, коли ви будете це робити. Значить, по-перше, ваші поліноми повинні бути задані на одній множині точок. Бо якщо вони задані на різних множинах точок, то фіг вам, а не ефективне множення. Так? Тобто поліноми задаються на однакових xi. От. І по-друге, ну, оскільки множення двох поліномів степеня n – це поліном степеня 2n, для його однозначного відновлення треба вдвічі більше точок. Так. Тобто m тепер повинно бути більше за 2n. От. Тобто десь в нас тут, окрім самого множення, ще повинна бути операція додавання нових точок в опис поліному. Бо був у вас поліном п'ятого степеня на шести точках, ви його множите на поліном п'ятого степеня на шести точках, аж раптом у вас виходить поліном десятого степеня, і повинно у вас бути 11 точок, щоб його однозначно відновити. І, відповідно, перед тим, як множити, ви вашу множину з шести точок повинні розширити до 11, а вже потім виконувати множення. От, це неочевидна річ, насправді. От. Але треба мати її на увазі. От. Ну, от і, власне, для цього нам потрібна операція обчислення поліному в точці. Єгора? Да, не зовсім розумію переход від канонічного віду к даному через схему Горна. Можна примірчик якийсь на якихось там двох переменних? Боже, ну дивись, ось в тебе є поліном P від X. Зараз. Береш x1 дорівнює, ну там x0 дорівнює 1, x1 дорівнює 12, x2 дорівнює 3,
x3 дорівнює мінус 100. І рахуєш, y0 – це буде p від 1, y1 – це буде p від 12, y2 – це буде p від 3, y3 – це буде p від 100, мінус 100. Так? Обчислити значення поліному в точці в канонічній формі – це схему Горнера запустити. І буде у тебе один раз схема Горнера в точці 1, один раз схема Горнера в точці 12, в точці 3, в точці мінус 100. І одержиш масив з чотирьох точок з чотирма значеннями на твого поліному. Якщо недостатньо, ще точки додаєш і обчислюєш. Да? Поняв. Ну, от. Тобто, скажімо, якщо в тебе є масив, да, в точці 0 дорівнює 0, в точці 1 дорівнює 1, от, а в точці 2 дорівнює 4, то він однозначно відновлює поліном p від x дорівнює x квадрат. Потім побачите, що це дійсно так. От. Ну, тому що 0 в квадраті дорівнює 0, 1 в квадраті дорівнює 1, а 2 в квадраті дорівнює 4. Ось, і це поліном другого степеня за трьома точками ви можете відновити лише поліном другого степеня. Ось. Так, Володимира. Сергій Володимирович, хочу уточнить, я чего-то не понимаю, или это описка? У нас же сложение и умножение будет все-таки m плюс 1 или m? Ну, там, где мы считаем. Це я дебил. Да, дійсно, не буде. Ну, від нуля до m, це m плюс 1 операція, звісно, так? От. М більше за 2n потрібно. Ну так, да, а тут якраз нерівність правильна, так, тому що вам потрібно 2n плюс 1 точка, а це буде, коли м більше за 2n. Так. Дякую, Володимире. От, і от, власне, дві останні задачі, да, і перехід до канонічного представлення. От. Вони для нас не очевидні. І треба ці задачі якось розв'язувати. І вони мають розв'язок. В першу чергу, це так звана інтерполяційна формула Лагранжа. Демонструю. Значить, що нам каже Лагранж? Якщо у вас є ось цей набір xi, yi, де і, відповідно, від 0 до m. І m достатньо велике, так? То нам треба просто підігнати такий полінум, який в точці x0 буде дорівнювати y0, в точці x1 дорівнює y1, в точці x2 дорівнює y2 і так далі. І якщо ви зможете це зробити, то цей поліном буде правильним. Тому що основна теорема алгебри забороняє існувати двом різним поліномам, які задовольняють такому набору умов. Відповідно, треба просто підігнати такий поліном. Як ми це зробимо, неважливо. Ага, каже Лагранж. Добре, беремо p від x. Нехай буде y0. Так? І тепер y0 треба помножити на такий вираз, який в... Коли x дорівнює x0, буде дорівнювати одиничці. Коли x дорівнює x1, x2, xm, він буде дорівнювати нулю. Що буде в інших точках, нам байдуже. Нас це зараз не цікавить. Ну чудово, якщо якийсь вираз в точках x1, x2, xm дорівнює нулю, так це ж його корені. Ага, кажемо ми, то можу просто написати, що тут згори буде x мінус x1 на x мінус x2 на x мінус xm. І цей вираз в точках x1, x2, xm буде дорівнювати нулю. Чудово. Тепер треба зробити, що в точці x0 він дорівнював одиниці.
Ну так давайте підставимо сюди х0, тут буде не одиниця, але це буде якесь конкретне число, от на нього і розділимо. І відповідно буде х0 мінус х1, х0 мінус х2, так, х0 мінус xm. От, і зауважте, що в чисельнику у вас поліном, тому що х – це формальна зміна, так? В знаменнику у вас число, це певна константа. Добре. Тепер беремо y1, і його треба помножити на такий коефіцієнт, який в точці x1 дорівнює одиниці, а в точках x0, x2, x3 і так далі дорівнює нулю. Та не питання. Берете x мінус x0, x мінус x2, ля-ля-ля-ля-ля, x мінус xm, і ділите на x1 мінус x0, x1 мінус x2, x1 мінус xm. І знову таки цей вираз, коли у вас x дорівнює x1, він буде дорівнювати точно одиниці, а коли x дорівнює x0, x2 і так далі, він дорівнює нулю. Відповідно, тепер ось цей поліном, він буде в двох точках повертати правильне значення. В x0 він поверне y0, а в x1 він поверне y1. Відповідно, дописуємо сюди y2 на відповідний коефіцієнт, буде x мінус x0, x мінус x1, x мінус x3, да, x2 скіпаємо, от, а в знаменнику буде x2 мінус x0, x2 мінус x1, x2 мінус x3, ну і так далі до кінця. От. Ну от, власне, ну давайте ще останній доданок випишу для проформи, так? Останній буде ігрокам, і тут буде x мінус x0, x мінус x1, x мінус xm мінус 1, а в знаменнику відповідно xm мінус x0, xm мінус x1, xm мінус xm мінус 1. Якщо ви вважаєте, що я пам'ятаю, як виглядає формула Лагранжа, ви глибоко помиляєтесь. Я, ну, це неможливо запам'ятати дослівно, так? Але ідея, як її будувати, одразу дозволяє вам її написати, так? Підганяємо коефіцієнти, які в заданій точці дорівнюють одиниці, а в інших заданих точках дорівнюють нулю. Все. Пробіглись по усіх ігреках, одержали ось таку величезну форму. Якщо у вас є якісь питання щодо того, як будується формула Лагранжа, то запитайте їх зараз. Теоретично це все у вас повинно було бути десь у третьому семестрі матему, але тут криптологи і моделісти починають плакати горючими слізами. От, да. А що було у кібезів, я не знаю. Так. Так от. Ну, питань не бачу, тому їдемо далі. Ця формула дозволяє переходити від представлення у точках до канонічного представлення, або навіть просто обчислювати значення поліному в точці, не переходячи до канонічної форми. Вам просто треба в цей вираз підставити x, ну, який дорівнює заданому значенню, і обчислити те, що вийшло. От. Значить, ну, давайте спочатку розглянемо перехід до канонічної форми. От, він складається з декількох етапів. По-перше, оце от. Це фактично одне число, яке можна обчислити заздалегідь. Ось це одне число, яке можна обчислити заздалегідь. Ось це, ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Це коефіцієнти, які звуться коефіцієнтами Лагранжа, відповідно. Це буде лямбда 0, це буде лямбда 1, це буде лямбда 2. Ну і тут останній, як легко здогадатись, це буде лямбда m. От.
А оці поліноми в чисельнику, які також можна обчислити заздалегідь, вони звуться поліномами Лагранжа і називаються L1, L2, L1. Але зараз ми про них не будемо. Так, значить, у нас перша задача – обчислення ось цих коефіцієнтів. Множини лямбда К. Так, де в нас лямбда К буде дорівнювати фактично чому? YK. А тут буде XK мінус X0, XK мінус X1, XK мінус XM. Тобто тут будуть усі множники, окрім XK мінус XK. Так, тобто тут... Ну, відповідно, у вас тут буде рівно m множників. От. Значить, щоб обчислити цей коефіцієнт, ну, я ще раз скажу, я множення і ділення зараз вважаю однаковою операцією, не зовсім коректно, але для аналізу первинного працює як треба. Гліб? Так, у мене питання, заздалегідь це коли? Тобто у нас точки x0, x1, xm, вони здаються десь на початку програми чи коли? Звісно. Ну, тобі на вході дається представлення полінома у вигляді значень у точках. Тобто ось це тобі на вході дається. От. І далі ти починаєш, ну, в даному випадку простіше спочатку обчислити коефіцієнти, а потім звести поліноми разом. Так? От. Для другої задачі, для обчислення поліному в точках, нам просто треба лямбда К спочатку обчислити і зберегти. Тому що нащо їх кожного разу переобчислювати. Ми не будемо переходити від одного представлення до іншого? Ну, тобто... Залежить від того, яка в тебе задача. Ну, зараз ти подивишся, яка буде складність переходу до канонічної форми, і зрозумієш, що краще нам такого не робити. Ось. Значить, дивіться. Значить, один коефіцієнт обчислюється за m множень. Тобто у вас тут в знаменнику m мінус 1 операція, ну, фактично, це буде 1 на xk мінус x0 помножити на 1 на xk мінус 1 і так далі. І потім ще на yk треба помножити. Так? Тобто тут маємо m множень на один коефіцієнт. Тобто на усі коефіцієнти, усього у нас буде m плюс 1 коефіцієнт, значить буде m на m плюс 1 множень. Усього. От. Ну, квадратична складність виходить для обчислення просто цього масиву коефіцієнтів. Далі, що ми маємо? У нас є, ну, поліноми представлені через корені фактично. Так? От це саме той випадок, коли вам поліноми заздалегідь представляються через корені. Тобто обчислення поліномів LK від X, де у вас LK від X буде дорівнювати лямбда К на X мінус X0, X мінус X1 та X мінус XM, але без множника X мінус XK. Тобто тут нема X мінус XK. От, відповідно, знову у вас буде m множників. Ну, де m коренів я напишу. От. Ми щойно розбирали складність переходу від представлення через корені до канонічного. І в нас там виходило значить, m на m плюс 1 навпіл для одного поліному. Так, значить, я напишу, що це обчислення у канонічній формі. У канонічній, я сказав. От. Значить, буде mm плюс 1 навпіл множень для одного поліному. От.
Але поліномів у нас так. А не фігню ли я вам зараз говорю? У нас там було не так. Це якщо в нас не було коефіцієнту лямбда. Було б ось така кількість. З коефіцієнтом лямбда ще треба m множень сюди додати. Ну, відповідно, буде m плюс 2 на m плюс 1 множення. Відкрийте конспекти, подивіться, ми це півгодини тому робили. От. Значить, але в нас всього поліномів m плюс 1. Так. От. Тому загалом, ну я просто отак одразу напишу. Тут буде кубічна складність сумарного обчислення цих всіх поліномів. От. Ну, третій крок, на щастя, простіший. Вам треба L0 від X, додати L1 від X, додати Lm від X. Тут нема множень, тут просто додавання поліномів у канонічній формі. От. Відповідно, маємо, що фактично вся складність упирається в ось це. У вас багато поліномів, які треба переобчислювати. От. Тобто, ну, власне, це відповідь на твоє питання, Гліб. У нас там операції мають квадратичну складність, а перехід від форми до форми – кубічну. От, відповідно, якщо ми не вигадаємо якоїсь більш ефективної форми представлення з більш ефективним переходом, то ми не будемо стрибати від форми до форми. Ми будемо працювати в межах тієї форми, яка в нас є. От. Так, але зараз подивіться на те, що я понаписував. Які ще є питання щодо того, що і як ми рахуємо? Да, Володимирович? Ага, промахнувся. Так. От. Ну, добре, давайте подивимось, яка буде складність обчислення поліному в точці. Ілля? Мікрофон. Сергій Володимирович, чуєте? Да. Дивіться, а от чого саме така пресно форма обчислення, бо вона буде коректна? Про інтерполяційну формулу Лагранжа? Угу. Ну, Лагранж довів. Ну, все добре. Ну, ні, та я ще раз скажу. Ми просто підганяємо поліном, який в заданих точках буде дорівнювати заданим значенням. Ми його, ну, в певному сенсі штучно підганяємо. Насправді Лагранж розв'язував трохи більш загальну задачу. Була якась функція, так, яка повертає якісь значення в яких точках. І ми намагаємось її апроксимувати. Тобто ми будуємо поліном, який буде виглядати як ця функція. От. І от, якщо ви замість Y і тих, як значення певного поліному, підставити значення, там, не знаю, синусу, логарифму, експоненти, чогось жахливого, от, оцей поліном буде наближувати значення цієї функції в інших точках, окрім ваших XI, в яких ви значення знаєте. В цьому ж полягає задача інтерполяції, екстраполяції, так? У вас є значення функції в певних точках, вам треба знайти її значення в інших точках. Ну, для поліномів вона задача, ну, ця задача розв'язується однозначно. Оця формула відновлює поліном точно. От, відповідно, ви можете потім рахувати значення в інших точках. А для інших функцій не точно, тому що наближається поліном. Ось. Якось так. Спасибі. Так, Сашо. Сергій Володимирович, поможете, пожалуйста, повторити, як ми вважаємо кількість умножень во второму пункті? Ну, там, де m плюс 2 на m плюс 1 на 2. Ну, ти береш першу дужечку, множиш на другу дужечку, і там в тебе буде одне множення. x0 на x1. От. Все інше – це будуть суми коефіцієнтів у масиві і якісь додавання ще. Потім результат множиш на третю дужечку, там вже буде два множення. От. Потім на четверту воно дасть тобі три множення, на п'яте – чотири множення, і так до останнього m того, яке дасть ще m плюс 1 множення. От. М мінус одне множення. М плюс, боже, я все позабував.
Шит. Да, я вас обманюю. Я вас знову обманюю. Тому що треба свій конспект дивитись самому, а не по пам'яті все відновлювати. Да. І останнє множення на лямбду, яке кожен коефіцієнт перемножує, окрім першого, тому що перша одиниця, там множення нема. От, да, буде все ж така кількість. Ну, головне, що воно квадратичне, насправді. Ось, якось так. Так, Сашо, я відповів на твоє питання? Відповів. Да. Добре. Ой, ну не можу лекції без факапу провести, просто не можу. От щось десь помиють. Так, ну тоді давайте за ті 8 хвилин, які в нас залишились до перезапуску. Як буде обчислювати значення поліному в точці, якщо ми не будемо переходити до канонічної форми? Ну, я одразу запишу, що p від x це буде лямбда 0 на x мінус x1 на x мінус x2 так, на x мінус xm плюс лямбда 1 на x мінус x0, x мінус x2, x мінус xm плюс і так далі до самого кінця. Тут буде лямбда m на x мінус x0 x мінус x, m мінус 1. Так, значить, лямбди включаємо у передобчислення. От, ми щойно рахували, скільки це нам буде коштувати. Буде коштувати m на m плюс 1 множень. Значить, це буде, ну, просто тета від m квадрат операції. І оскільки воно передобчислюється, треба їх зберігати. Та що ж, в мене все. Нам ще пам'ять потрібна. Так? Це додаткова пам'ять, не тільки на представлення самого поліному. От. Але тепер, маючи вже цей передобчислений масив, можете просто підставляти замість х якісь значення. От. Якщо поліном представлено через корені, то ми пам'ятаємо, тут просто треба взяти і перемножити, скільки у вас буде доданків. Так? От. Тому підстановка значення. У вас буде m множень у кожному доданку. От, а доданків у вас m плюс 1. Відповідно, буде m на m плюс 1 множень загалом. От, значить, що ми бачимо? Що це швидше, ніж переходити до канонічної форми, от, де значення обчислюється ну, за тета від m операції, тому що там схема Горнера працює. От. Але вам потрібна квадратична кількість операцій, якщо ви будете рахувати за формулою Лагранжа. І питання в тому, чи не можна це спростити все. Чому? Тому що, бачите, ви вираз, тобто питання, да? У вас вираз x мінус x0 на x мінус x1 буде зустрічатись в усіх доданках, окрім двох. І ви кожного разу будете це перемножувати. Так? Ну, можна ж це один раз перемножити, а потім використати в інших доданках вже, так? Тобто, чи не можна побудувати схему обчислень таким чином, щоб не виконувати багато однакових дій на кожному кроці? Виявляється, що можна. От. Але про це, так, ну я ще раз питаю, чи у вас до того, як ми обчислюємо значення поліному в точці, є якісь питання? Я вам ще одну проблему зараз допишу сюди.
Ж пам'ятаєте, в нас значення поліному точці треба обчислювати тому, що при множенні вам треба збільшувати кількість точок у описі. Так от, додавання нової точки у опис – це складна, знову-таки, задача. Ну, як складна? Нетривіальна. Чому? Ну, тому що вам щонайменше треба ось ці лямбди буде переобчислювати. Тобто я оце окремо випишу. Да, Володимир? А если нам нужно прибавить, там, допустим, k точек, то нам не нужно, нам нужно переобчислить все эти лямбды уже в конце, как мы добавили k точек, а да. K точек добавлять уже поименно. Можно и так. Да, ну, насправді тут різниця буде не суттєва. От, якщо чесно обчислювати. От. Значить, додавання нової точки опис поліному або декількох нових точок, да, значить, це обчислення значення. Поліному в цій точці. А по-друге, треба переобчислювати усі лямбди, тому що лямбди залежать від усіх точок опису. Це функції від усіх точок. От. Відповідно, от. А якщо ви ще й доданки зберігаєте якимось нетривіальним чином, а не просто як сукупність коренів, то і доданки треба переобчислювати, так, до ці поліноми Лагранжа. От. От. Але насправді те, що треба все переобчислювати, це дуже неприємно. От. Хоча складність там буде, ну, приблизно така сама, ну, вдвічі більше операцій витратити просто і все. От. Чи треба подивитись? Вдвічі більше? Ні, я вас обманюю. Там буде по плюс одному множенню на кожну лямбду, бо там з'являється ще один доданочок. Але якщо ви додаєте там 10 точок, то буде по плюс 10 множень на кожну лямбду. От. Ну, коротше, ця задача для інтерполяційної формули Лагранжа, вона трішечки, ну, неприємна, я так скажу. Не те, щоб складна, але неприємна. От. Тобто ми ускладнюємо собі життя. Так от, виявляється, можна замість інтерполяційної формули Лагранжа рахувати за допомогою іншої інтерполяційної формули, в якої все буде значно простіше. Але про це після перепідключення. Я сподіваюся, Володимире, що в тебе вже питань нема. Нема. Чудово. Перепідключаємось.